5 ноября формирование Российской Федерации на Донбассе 11 раз нарушили перемирие, так называемое. Один военнослужащий Объединенных сил получил осколочные ранения, говорится в штабе ООС. Станом на 12-ту годину поточної доби зафіксовано 2 випадки порушення режиму припинення вогню. Зокрема, вранці з гранатометів різних систем та стрілецької зброї противник відкривав вогонь в районі Авдіївки, а поблизу Новолуганського здійснив декілька черг зі стрілецької зброї. Втрат серед підрозділів Об'єднаних сил в результаті ворожих обстрілів не було. Как мы видим, вот вчера нарушили 11 раз перемирие, сегодня 2 раза нарушается перемирие. То есть правильно ли я понимаю, что как такового режима тишины все же на востоке Украины нет? Я просто хочу нагадати, що цей режим він діє понад 100 днів. Значить, за цей час, в принципі, ситуація була різною. Справді, були, як правило, певні порушення режиму тиші, але здебільшого порушення були шляхом неприцільних провокацій. Хоча було декілька періодів активізації обстрілів, причому активізації в контексті саме прицільних обстрілів з метою завдання відповідних втрат українській стороні. Цікаво, що останній період цієї самої ескалації припав якраз на період чергової політичної кризи в Києві. І раніше так само кожен відповідний період проведення, наприклад, серйозних переговорів, серйозних зустрічей на міжнародному рівні супроводжувалися відповідними активізаціями бойових дій з боку Росії. То есть вы все-таки связываете скандал вокруг решения Конституционного суда с обострением на востоке Украины? Я думаю, так. Якщо тим більше врахувати, що за великим рахунком цей скандал ініціювали проросійські сили Верховної Ради, які подали відповідний позов до Конституційного суду. Якщо згадати, які люди зараз є в Конституційному суді і хто їх призначав, то, як на мене, Росія вчергове демонструє гібридний підхід до дестабілізації в Україні. Вони завжди подібним чином діяли, і в цій ситуації вони так само використовують свій основний метод тиску. А основний метод тиску – це або військові дії, або загрози військових дій, що вони так само широко використовують. Водночас, за всіх цих проблем, які я озвучив і які озвучують так само у нас, і в принципі про це у нас постійно говорять, все одно внаслідок даного режиму, який діє, втрати на фронті суттєво менші, ніж рік тому за аналогічний період часу. І ми про це так само не повинні забувати. Тому, безперечно, ми це все повинні фіксувати, і ми повинні розуміти, що насправді Росія цим всім демонструє відсутність бажання до реальних переговорів, реального переговорного процесу. Але поки це дозволяє бодай зменшувати активність на фронті, я думаю, що ми не повинні якось, знаєте, так необачно відкидати всі відповідні напрацювання української дипломатії в цьому напрямку. Ну, вот если говорить про урегулирование войны на востоке Украины, глава делегации Украины в ТКГ Леонид Кравчук, вы знаете, недавно озвучил план совместных шагов по полному прекращению конфликта и демилитаризации ОРДЛО, который предусматривает проведение там местных выборов 31 мая 2021 года. И вот некоторые народные депутаты Украины, в частности, народный депутат из фракции «Слуга народа» Виталий Безгин сказал, что глава украинской делегации в ТКГ не озвучивал парламентариям этот план совместных действий. Вот что он сказал. Те, що голова нашого представництва в ТКГ дозволяє собі такі заяви, це знову ж таки наражає на небезпеку і владу, і взагалі дискредитує українських членів ТКГ. Бо якщо ти вже кажеш подібні речі, то маєш чітко покроково розтлумачувати план. А зараз це виглядає знову як медійний вкид. Напевно, це трішки по граблях пана Фохіна в нас пішло. І я думаю, що якщо у представників ТКГ є план, а він вочевидь є, то
тому що ми вже мали спілкування з паном Резніковим з цього приводу, то спочатку потрібно це, мабуть, проговорювати бодай в закритому режимі з парламентарями. І тільки після цього робити якісь заяви, які, зокрема, носять контраверсійний характер. Почему действительно глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе не обсуждал и не озвучивал этот план совместных шагов украинскому парламенту? Ну, ви знаєте, мене Он не насправді должен был этого дивує. делать. Мене насправді дивує в цій ситуації заява народного депутата з однієї простої причини. Я вивчав багато документів, які стосувалися проєктів врегулювання конфлікту на Донбасі. І я вам хочу сказати, що оцей так званий план Кравчука, він абсолютно ні в чому не відходить від того, що записано в Мінських домовленостях і було відповідним чином закріплено в законі України про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області, ухвалений кілька років тому. Єдине, що в Мінських домовленостях залишалися двозначності щодо порядку, коли мають відбуватися вибори, а коли Україна повинна взяти під контроль кордон і коли має бути проведена демілітаризація цих територій. Ну, Украина настаивала на безпековой частине, а Российская Федерация постоянно говорит о сначала выполнении политической части Минских соглашений. Я вам навіть хочу сказати, чому вони так казали, тому що ця двозначність зафіксована ще у Мінських домовленостях, де написано, що починається взяття під контроль кордону в день проведення виборів, а завершується після остаточного політичного врегулювання. Ця двозначність, вона відкривала можливості для численних маніпуляцій, зокрема з боку Росії. А вот тут уточняющий вопрос. В Минских соглашениях прописано это положение вообще, что должно произойти в первую очередь? Безпекова частина чи політична? Или это не прописано? Бачите, воно там не прописано чітко. Я ж кажу, що там уже в других Мінських домовленостях зафіксовано, що має відбуватися паралельно взяття під контроль України кордону, виведення військ і проведення там виборів. Тому кожна із сторін, вона тлумачила цей порядок по-своєму. І, в принципі, план, озвучений Кравчуком, він відображає саме традиційну українську позицію, яка була зафіксована ще під час минулого президентства Петра Порошенка. Ця позиція полягає в тому, що спершу контроль над кордоном і виведення іноземних військ, а потім вибор. І в цій ситуації, чесно кажучи, я якихось контраверсійних моментів не бачу з точки зору України. Єдина проблема, що це може одразу відкинути Росія. І я це все прекрасно розумію, що Росія навряд чи на подібний алгоритм погодиться.